всім, хто зараз першим діловим. Моє вітання в ефірі проект «Акцент». Блок Петра Порошенка, радикальна партія Олега Ляшка, громадська позиція Анатолія Гриценка, всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» Юлії Тимошенко та Народний фронт Арсенія Яценюка. Саме так може виглядати нова Верховна Рада. Принаймні про це свідчать результати соціологічних опитувань. До виборів залишається трохи більше місяця, і далі ми говоримо про те, якою буде виборча кампанія, чим вона завершиться і чого очікувати надалі. Говоримо із політологом Артемом Біденком. Він у нас в студії. Артема, я вас вітаю. Вітаю. І, власне, виборчі списки сформовані. І як ви оцінюєте тих, хто бере участь у нинішніх парламентських перегонах? Чи було щось таке або хтось такий, хто вас здивував? Чи все було абсолютно прогнозовано і логічно? Ну, найголовніше, що можна відмітити, це те, що політики почали вживати словосполучення «соціальний ліфт». Тобто цьому початок поклала громадянська позиція з Демальянсом, які, мабуть, вперше від політиків ми почули те, що партії стали соціальними ліфтами. До цього часу про це говорили експерти. Я неодноразово у вас на ефірах говорив, що партії мають стати соціальними ліфтами, армія має стати соціальним ліфтом, релігія має стати соціальним ліфтом. Тоді у нас стане здорове суспільство, це буде оздоровлення, власне, суспільства. І якщо піде оздоровлення економіки, ми заживемо в нормальній, адекватній країні. І ось вперше політики стали говорити, що наші партії стали соціальними ліфтами. Тобто Верховну Раду вперше, по суті, можуть потрапити не один-два молодих професіонали, а реально декілька десятків. І це ключовий момент в усіх списках, які ми сьогодні бачимо. З одного боку, це молоді професіонали, які навіть є на перших позиціях, повсюду. Було ці Петра Порошенка, це і журналісти, і громадські діячі, і в громадянській позиції Демальянс, і навіть в радикальній партії є молоді люди, і так далі, і так далі. Не будемо всіх перераховувати. По-друге, є представники тих, хто воює сьогодні в АТО на фронті. Тобто це теж є молоді люди, які є практиками, які знають, що потрібно, яка логістика потрібна, за рахунок чого держава виживає. Тобто ми на виході в парламенті побачимо, звичайно ж, ми побачимо фракції, звичайно ж, ми побачимо політиків старої закалки, але ми побачимо мінімум 30 людей з принципово інакшою освітою, зі знанням мов, з практичним досвідом, людей, які хочуть побудувати нормальну країну. І якщо на попередніх виборах, я казав в 2012 році, я казав, що наша задача, щоб парламент пройшло хоча б один-два громадських активісти, вони покажуть, що це можливо. Пройшло 2 роки, і це, можливо, перетворилося на абсолютно нову реальність. Ще поговоримо про те, що і військові потраплять, і не тільки вони, а ось що стосується війни. Власне, як ви вважаєте, чи правильним було рішення знову проводити вибори, коли у 2 регіонах України тривають бойові дії? Чи варто було це робити? Тому що я, наприклад, не знаю, як там будуть люди голосувати в нинішніх умовах. І ми втратимо величезний регіон, ми втратимо їхні інтереси. Ну, є у нас таке неправильне, магічне ставлення до виборних органів. Не тільки виборних, до, в принципі, до влади законодавчої, виконавчої. Це наслідок політики Леоніда Кучми, правильної політики. Він вів таку консервативну політику збереження інститутів. І ми рахували, чим довше прем'єр-міністр править, тим краще це прем'єр-міністр. Я пам'ятаю посту Войтунка, який там був найдовше. Це там завжди в ЗМІ якась табель була про ранг. Цей от найдовше управління. Це не дуже правильне ставлення. Значить, і законодавча, і виконавча гілки влади існують функціонально. Вони мають виконувати певні задачі і функції. І якщо міняються обставини, а цей орган не здатен виконувати свої функції, то орган має мінятися. От сьогодні в Україні тотально нові обставини. Ми маємо парламент, який був обраний принципово за іншою системою і влади, за іншою вертикалі, за інших взаємозв'язків в суспільстві. І цей парламент на сьогоднішній день не відображає ключової функції – делегування права вирішувати. Це все зрозуміло, я перепрошую, але війна. Ну, тобто, як буде голосувати Донбас? Донбас проголосує так, як він може проголосувати. І ми отримаємо парламент, який зможе ухвалювати рішення в нинішній ситуації. Інша справа, що коли війна закінчиться, нам необхідно провести знову нові вибори і обрати новий парламент, який зможе представляти всю Україну з Донбасом і, я сподіваюся, з Кримом. Це треба буде робити. Зараз ми матимемо парламент війни. Швидкий,
агресивний, який має ухвалювати рішення, направлені на збереження цілісності України. Як тільки він ці рішення забезпечить, виконавча влада їх реалізує, звичайно ж, і це не є секретом, ми мусимо провести нові вибори і ухвалити, і обрати новий парламент, який буде парламентом миру, який буде парламентом всієї України. Але на сьогоднішній день ми маємо парламент, на жаль, як ми, ну, це соромно казати, але це парламент болота, обраний спеціально під Віктора Януковича для того, щоб він проводив якусь свою політику. Не може бути такий парламент в нинішній ситуації. Парламент має реагувати. Неправильно, коли президент приїжджає і особисто тисне парламент, щоб він ухвалював якісь рішення. Парламент – це законодавча гілка влади. Він має самостійно казати президенту, оце треба зробити, ми це зробимо, забезпечити нам виконання цього. Артеме, ось ви сказали, коли війна закінчиться, то тоді ми будемо проводити нові вибори. В принципі, так вважаєте не лише ви, я зустрічала таку позицію, адже навряд чи ми зараз проведемо вибори, а потім через два місяці або через місяць будемо знову проводити. Тобто, який сенс? Тобто, таким чином ви усвідомлюєте і підтверджуєте те, що бойові дії надовго? Ні, я думаю, бойові дії затягнуться максимум до весни, але маємо розуміти, що війна – це не тільки бойові дії. Це відновлення економіки, це відновлення зв'язків, банальна відбудова будівель, і це затягнеться на роки. Затягнеться на роки. І аналіз цієї ситуації, інвентаризація проблем, ну, це декілька місяців. Тому, якщо говорити про переобрання нового парламенту, то це період рік-півтора. Якщо весною війна закінчується, я вірю, що це станеться, ще півроку буде на розуміння ситуації, на проведення виборчої кампанії, і наступної осені – це той мінімальний строк, коли в теорії це можливо зробити. Я обіцяла повернутися до теми військових у парламенті, не тільки військових, і справді на продовження теми. Лише 40% виборців Донбасу візьмуть участь у позачергових парламентських виборах. Такі дані наводять у Комітеті виборців України, адже під питанням залишаються дільниці у 32 виборчих округах. Маємо відеосюжет колег з інформаційної служби першого ділового про те, хто потрапить до нового парламенту і як надовго ці люди зможуть у ньому затриматися. Давайте подивимося. У новій Верховній Раді опиниться чимало тих, хто пройшов крізь війну, кажуть політологи. Саме такі люди і стануть основою нової опозиції. Фронтовики, вони можуть стати ядром будущої опозиції в Верховній Раді. Конфліктів, несмотря на те, що вроді би сьогодні вона ідеологічно більш-менш однородна, конфліктів не збіжати, вони будуть, і все буде залежати від економічної ситуації. Водночас, за словами політолога Володимира Фесенка, військовослужбовці, що отримають мандати, в парламенті довго не затримуватимуться. Ризикну припустити, що значна частина цих людей в Верховній Раді себе не знайде. Вони звикли воювати, а тут треба займатися рутинною, нормативною, да, скучною працею. Деякі з цих людей, вони подивляться на парламентську практику і скажуть, що це за бардак, що я тут роблю. Да, і чи не припинити все це безглузде дійство, да. У Комітеті виборців України кажуть, включивши до своїх списків військових та громадських діячів, партії зрівняли між собою шанси на парламентських перегонах. Попит на військових, громадських діячів, журналістів. Кожна партія в силу своїх можливостей і в силу бажання самих військових, активістів і журналістів цей попит задовольнила. Але я думаю, що ефективно б ця технологія, якщо ми це називаємо технологією, була б тоді, коли б в одній партії, наприклад, були сконцентровані там військові командири, в іншій партії громадські діячі. А ще політологи наголошують, попри проблеми на Сході та недосконалу організацію загалом, вибори в Україні будуть чесними та прозорими. Артеме, ми при бажанні ви можете прокоментувати побачене і почути. У мене до вас ще кілька запитань. Ну, є справді ситуація щодо військових, на неї ми дивимося дуже консервативно. Я повернуся, що я почав, соціальні ліфти. Маємо зрозуміти, що один з успішних президентів США був Ейзенхауер, генерал. Тобто сказати, що брати командирів батальйонів, солдатів, військових парламент неправильно, бо вони не законодавці, це дуже консервативний погляд. З них можуть народитися класні законодавці, які відчувають, що відбувається в Україні, в тому числі на Сході. Не
всі з них, можливо, це буде один з десяти, але він може народитися. І закривати цей соціальний ліфт, казати, що ну це неправильно, так не має бути, це скоріше неправильно. Тому так, ми не звикли, так, це не є класичні законодавці, але повторюся, у нас має зараз бути парламент війни. Агресивний, швидкий, дієвий. Тому закривати, казати щось невірно, це теж невірно. Добре, йдемо далі. Далі я би хотіла пригадати, що ви є не тільки політологом, а ще й фахівцем із реклами зовнішньої і не тільки, і поговорити про механізми передвиборчої агітації. І далі я трохи вас процитую. Ви кажете про те, що у ході нинішньої агітаційної кампанії люди будуть працювати на емоціях виборців, тобто робити упор на колір, на слоган, логотип, образ батька і так далі, що вони будуть відходити від облич, тому що обличчя вже не настільки ефективні, і будуть звертатися до інших якихось моментів. А в принципі, знову ж таки, ви кажете, і це загальновідомий факт, що до 50% успіху залежить від того, наскільки була побудована виборча кампанія, у тому числі стосовно реклами. Отже, за вашими оцінками, до яких моментів будуть даватися кандидати, і що може бути найбільш ефективним зараз? Ну, відповідь проста. Кампанія дуже коротка. Немає часу вибудувати ані польові структури, яких як не було, так і немає в дуже багатьох партій. Немає часу вибудувати раціональну комунікацію. Тобто, що таке раціональна комунікація? Сарафанне радіо. Ні. Це коли ми виходимо до виборця і кажемо, що у вас, ми дізнаємося, які в нього є проблеми. Припустимо, ЖКХ, проблема ЖКХ. Вивчаємо ці проблеми і кажемо йому, ці проблеми можна вирішити ось таким чином. Наш політик знає, як їх вирішити, у нього є такі пропозиції. Ось час на реалізацію такої раціональної комунікації – це 3-4 місяці, як правило. Тому що ми живемо в інформаційний вік, нас дуже сильно закидають інформаційними цими байтами, бітами, килобайтами, ми всі живемо в кліповому світі. І зрозуміти раціональну складову надзвичайно складно в швидкому режимі. Ми маємо отримувати щоденно. Це мають бути розумні ток-шоу, мають бути специфічні передачі, яких політики не сперечаються про минуле, а говорять про майбутнє. Це має бути час на прочитання політичної програми. Зараз кампанія триває, по суті, місяць. Цього часу немає на раціональну інформацію. Час є лише на емоційне донесення. Я перепрошую, це ж неправильно, що знову українці будуть голосувати не розумом, а серцем. Тобто, що таке правильно, упор, що таке неправильно? Упор на емоції, ну, з точки зору взагалі... Ми, в принципі, як показує дослідження, усі рішення ухвалюємо емоційно. Усі рішення. Я читаю лекції з теорії маркетингу, і у мене був випадок, коли я кажу, що будь-яка реклама, вона є емоційна. 80% успіху – це емоція. Ми так мислимо. Це наші рефлекси, ми так побудовані. Ми відбираємо руку від полум'я не тому, що ми зрозуміли, що воно гаряче, а тому, що такий наш рефлекс – це теж емоція. Встав один хлопець, каже, це неправда, в рекламі є місце раціональному. Я кажу, от яка у вас машина? Він називає марку автомобіля. Я кажу, а чому ви його вибрали? Ну, тому що це сильний, потужний автомобіль, і там був колір, який мені подобається. Я кажу, це чисто емоція. Ви не оперуєте поняттями кінських сил, літрів бензину, які ця машина використовує. Ви оперуєте емоційними речима. Те саме в політиці. Як би нам не хотілося, все одно емоції будуть домінувати. Інша справа, що в політиці ми можемо до емоцій додати раціональне. Але для цього потрібно 3-4 місяці. Ми зараз не встигнемо. Тому так, це не дуже правильно, що ми не встигаємо, але виходу в нас немає. І політики будуть змагатися справді емоціями на рівні радості, страху, страху смерті, страху там або бажання любові, ярликів, батько, мати, земля, будинок. Це повсюди в усьому світі відбувається. Ми не встигнемо накласти на це раціональне. І це погане, але в нас немає іншого виходу. Але ви також казали про те, що соціологічні опитування соціологічними опитаннями, але через деякий час ми, зрештою, можемо саме завдяки реклами побачити інший розподіл сил. Наскільки він може змінитися, як вважаєте? Може змінитися, і буде задіяний дуже сильний пласт негативної реклами. Це було на президентських виборах, особливо в регіонах, масово, мільйонними тиражами поширювалися газети про ключових кандидатів, скажімо так. Я думаю, зараз буде задіяний той самий механізм. Включно до негативних якихось роликів на телевізійних екранах проти тих чи інших кандидатів там, чи партій. Це зможе суттєво поміняти?
наратив може дуже суттєво поміняти ставлення виборців. Це однозначно. Особливо, якщо це буде те, що називається чорнуха. Я думаю, що це можуть бути одні з найчорніших виборів за останні 10 років, тому що дуже багато інформації на сьогоднішній день з'явилося за рахунок війни. Той не так повівся на фронті, той навпаки так повівся. І дуже багато інформації витекло назовні. Ми це побачимо буквально от-от-от уже. Архіви Януковича, архіви його наближених, це все випливе і це буде підніматися нагору. Тому що ми вже маємо розклади по тому, хто який політик. Але ми досі, багато хто з нас не знає, хто який насправді політик. Угу. І це буде випливати. І це змінить розклади до 5-7%, я впевнений. Ну, на жаль, у нас немає часу для того, щоб продовжувати, але остання моя ремарка. Ну, можливо, архіви Януковича це важливо, але справа в тому, що зараз серед фаворитів ми не бачимо людей, наближених до Януковича. Більше того, ми бачимо людей, які раніше у тому чи іншому вигляді були в опозиції якраз. Ну, це тема, мабуть, вже іншої програми, іншої розмови. Я вдячна вам за цю. Справді змушені завершуватись тут собі. Наостанок лише скажу про те, що про прийдешні парламентські вибори та їхні наслідки ми спілкувалися з політологом Артемом Біденком. На цьому поки що все. Зустрінемося на телеканалі «Перший діловий».